Вже 20 років на телеканалі ТВ4 виходить інформаційна програма «Провінційні вісті». Нині вона одна з найрейтинговіших, бо ж інформація завжди цікава, актуальна, правдива, оперативна. Можна нічого не дивитися, але включити «Провінційні вісті» чи в 16-й, чи в 19-й, чи в 22-й, в 0 і чи в 7-й ранку ми 5 разів на добу виходимо і «Привідкрию секрет», що ми плануємо ще один випуск новин вже в обідній час. Тому, так кажуть глядачі, можна нічого не бачити, але якщо подивитись «Провінційні вісті», все знає, що відбулося в області, в місті за добу. Це сьогодні все оперативно і зручно, а починалось все зовсім не так. 1992 рік. В ефірі достатньо розважальних та пізнавальних програм. Проте обличчя телеканалу, переконані його працівники, це інформаційна програма. Так народились «Провінційні вісті». Новини зі всієї Тернопільщини і не лише. Творча група – кілька людей. Перші випуски новин – 2-3 сюжети на 10 хвилин. Далі – більше. Проте лише двічі на тиждень. Та й техніка, м'яко кажучи, далека від сучасної, пригадує перший редактор «Провінційних вістей» Олег Снітовський. Створювали програми на таких, ще соромно зараз сказати, на таких величезних касетах, ну, ВХС, тоді Супер ВХС, були от ті всі, навіть носили самі камери, то не було чехла нормально, то чехол був з-під баяна. То йшли туди через Кивецький ліс, а люди йдуть: «Добрий день, музиканти, добрий день, що будете грати сьогодні?» «Та будемо грати». Вони були авторами та ведучими, керівниками та підлеглими водночас. Одним словом, самі собі режисери. Поважні люди, приїзд яких у районі вважали справжньою подією. Та й репортажі інколи виходили найнесподіваніші. Їхав я з села Новосілка Підлочиського району і раптом бачу, люди бігають коло корови навколо, страшне, що таке. А то, популярно кажучи, корову, як кажуть, наїлася чогось, їздуло. І от вона, по суті, вже відходила. І тут люди, паніка така. І я зупинив, значить, машину, там ще то водія, і почав все це знімати. І ветеринар, там пхає шклан, всі ці процедури, і корову врятували. Я там веду репортаж на місці, тоді коментар з ветслужби і санстанції, що от не треба писати корів біля доріг, бо це все шкідливо. Ви бачите, чим це може кінчитись? Ну, такі о. Досягнення засновників «Провінційних вістей» помножували все нові й нові працівники. За 20 років їх було чимало, проте для колективу ТВ4 немає колишніх. Сьогодні наші колеги живуть по всьому світі і працюють на найвідоміших каналах. А за нагоди обов'язково навідуються в гості. Надто багато спогадів пов'язано з рідним каналом. Пам'ятаю, записували ми стендап на секонд-хенді, коли планували закрити секонд-хенді, то всі жіночки обіцяли знижку. Ну, на жаль, я не скористалася цією можливістю. А загалом було багато цікавих, веселих подій. Завжди було цікаво приходити на роботу, молодий колектив, колектив творчий, особливий. Свою роботу цінують і теперішні працівники. Їх у відділі новин та інформації більше 10. Проте готовий новинний сюжет – це командна робота. Над ним працює журналіст, відеооператор, випусковий редактор, звукорежисер, монтажер. Все для того, щоб кожен з мільйонної аудиторії ТВ4 отримав найкраще. На телекомпанії ТВ4 я працюю відносно недовго, всього 2 роки, але вже будь-де інше себе просто не уявляю. Робота журналіста насправді не така легка, як, можливо, декому здається, адже ти маєш відповідати за кожне своє слово, але дуже цікаво. Це зустрічі і знайомства з цікавими людьми, кожного дня нові події. Кожного дня ми закидаємо усі сюжети на наш сайт, на Ютуб, у соціальні мережі, скрізь їх можна подивитися, або під час того, як вони з'являються, або безпосередньо вже ввечері. Зараз ми працюємо над новим сайтом, який буде ще більш функціональний. Ось там буде багато можливостей, можна буде перепощувати у соціальні мережі. Ось, і я думаю, що нашим глядачам буде зручно користуватися. Від пейджерів до безлімітних мобільних телефонів, від касет до карток пам'яті, від 2 випусків новин на тиждень до 5 випусків щодня. Усе це – клопітка праця, праця кожного, зокрема, і всіх разом. Адже працівники ТВ4 – не просто колектив, це сім'я. Багато чого змінилося, але незмінним залишається цей дух провінційних вістей, командний дух, професіоналізм. Люди, які творять вони телебачення і провінційні вісті, вони цим живуть. Я вітаю своїх колег, які були поряд і зі мною, я з ними 20 років. Той, хто пройшов школу провінційних вістей, він виживе, проживе і проявить себе в будь-якій програмі на будь-якому каналі.